Ця невеличка капличка на честь ігумена Родонезького – найближча до окупованого Криму Православна церква України. Храм у селі Стрілковому за 2 кілометри до російських військ. Тут щодня моляться за мир в Україні. Господу помолімо! Ще до Херсонської області в Арабатські терми завітали кілька тисяч українців, але пірнали у воду не всі. Якщо людина розуміє, що вона може це пагубно сказатися на її здоров'ю, то вона не має пірнати. Це загалом бажання. Справжні відчайдухи занурились у Гліцеринове озеро. Його води лікують не тільки у святий день, а цілий рік. Які ваші враження? Супер, все супер. Перш ніж пірнути у воду, настоятель храму освятив термальне джерело. Попри мінус 12 градусів за вікном, тут температура майже плюс 40. Вода виходить з глибини понад 1500 метрів. Пані Оксана каже, щороку приїжджає сюди із Синельникового та має свої методи загартовування. Спочатку в гарячий, потім в холодний, или наоборот, як завжди, я кажу, ну, все одно, це адреналін. Пірнає і Юлія. До Арабатських термів, каже, приїздить вже не вперше. На протяжении 5 лет это стало просто традицией купаться в гейзерах, источниках. Это безумно классно, здорово, это тепло. У комплексі Арабатські терми чимало природних спазон. Тут можна оздоровитися у Гліцериновому та Солоному озерах. На території комплексу джерело йодобрумної води, а незабаром по сусідству з'явиться ще одна термозона. Ми всіх вітаємо тут. Всіх, хто хоче сьогодні набратися здоров'я. Хтось у воду плюс 3-5, а хтось до нас 37-38. Це сьогодні вся вода свята, всі водойоми. На Арабатській стрілці відсвяткували водохреща з розмахом. На гості чекали виступи Херсонського театру «Куліша» та смаколики від кращих кулінарів області. Інвестори сподіваються, цього літа в терми завітають до 20 тисяч українців. Враховуючи, що у нас не індустріальна область, а все більше таке туристична, сільськогосподарська, перероблююча, то це один із таких головних напрямків здобутків бюджету, це один із основних напрямків розвитку регіону Херсонщини. Теплої пори року в Арабатських термах можна набратися здоров'я і в цілющих грязях Сивашу. Лідія Дмитрашко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».